Вітаю вас. Ось четвертий день уже пролетів. Підвожу підсумки. Тому що ще хворію. Але на Бога маю надію і надію на одужання. І що все буде добре, що ще продовжиться життя. Віддаю славу Богу і роздумую над четвертим розділом книги буття, де. Каїн і Авель, два брата приносили жертви. Одну жертву Бог прийняв, авеля, а Каїна не прийняв, і Бог запитує пізніше Каїна, який сильно був стурбований і засмучений. І він каже, що сталося з тобою? Пильнуй. Але ж він не пильнував і вбив свого брата. І Бог задав йому таке питання: що ти зробив? Де твій брат? Він каже, що я сторож. Бог його питає, що ти зробив. Бог чекав від нього покаяння, можливо, перемін якихось. Але написано, що Каїн, навіть після того, як Бог знак йому зробив, що його ніхто не вб'є, пішов від Бога. Він будував міста, його потомки грали на, ну, на різних музичних інструментах. Мали стада, мали міста, мали багатства навіть дехто жінок вже додаткових брав, ніби все в земному, в земному мали, але ж е, вони жили без Бога. Сьогодні питання: що буде з нами і з нашими потомками? Я роздумую над тим, що я зробив, що робимо ми. Нехай наше життя буде перед Богом, нехай наші дії. Які ми робимо, будуть для слави Його, будемо приносити щирі жертви, як Авель приносив, і Бог буде приймати наші жертви, наші діла добрі, нашу хвалу. Можливо, ми співаємо, можливо, ми проповідуємо, можливо, ми ще якісь добрі діла робимо. Воно буде для слави Божої. Наші жертви будуть прийнятими. Будьмо як Авель, будьмо вірними Богу, будьмо е, в нашому житті е, живим так. І поступаємо, щоб все, що ми не робили, щоб було для слави Божої, благословеного вам дня, рясних вам Божих благословінь! Що ти зробив? Перевіримо себе, хай Господь допоможе нам робити добре.